Викладачка мистецьких дисциплін спеціалізованої школи номер 27 Марія Крамар 15 років допомагає учням створювати художні роботи. Ідея об'єднати їх у підсумкову виставку «Палітра настрою» з'явилася 8 років тому. Протягом навчання в нашій школі учні знайомляться з різними техніками, матеріалами, інструментами для роботи і так далі. Тобто, починаючи з першого класу, вони вивчають живопис, малюнок, композицію, декоративно-житкове мистецтво. І потім всі свої знання, вміння та навики вони вкладають в випускну творчу роботу. Ми виготовляємо роботу, вони висять у нас на стінах школи. Нашу школу ще позаочі називають школа-галерея. На виставці представлені понад 15 різних художніх стилів. Від малюнку олівцем до створення скульптур із пластикових пляшок. На виготовлення однієї роботи учні витрачають від декількох днів до декількох місяців. Діти визначаються з темою. Я їм допомагаю вибрати техніку, тому що є техніки дороговартісні, є техніки, які прості у виконанні, і недорогі матеріали. І десь після зимових канікул ми приступаємо до виконання випускної роботи. Частина дітей ще думає, частина вже починає працювати. Допомагаю по мірі можливості, кому потрібно, порадую, кому потрібно. Беру пензлика в руки і малюю разом з ними. Разом зі своїми колегами випускниця Хмельницького музичного училища Ірина Болюх виконувала композиції Чайковського та Шилера. Мелодії обирала під роботи, представлені на виставці. Сьогодні ви бачили концерт представниці струнного відділу. Це були дівчата другий і третій курс. Гумореска в нас була сьогодні грайлива, весела, от пожвавлена, якраз під сьогоднішнє свято. Експозиція не має чіткої тематичної лінії, каже Марія Крамор, та зауважила, цьогоріч переважає космічна тематика. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.